Я до жертівника Божого прийшла, щоб йому там жертву залишити. За Господню ласку і любов хоч йому чим-небудь відплатити. Всі туди з дарунками в руках віруючі люди поспішали, почуттями різними в серцях перед вівтарем дари свої складали. Хтось поклав музичний інструмент, часу свого хтось віддав частину, інший від прибутку дав процент, а ще інший – цілу десятину. Там багач, відкривши гаманець, потрясав фінансами своїми. Незабаром черга й на кінець і до мене підійшла за ними. Я до неба погляд свій звела. Що тобі віддати, любий Боже? Чи не ти планету всю створив? Що тобі пожертвувати можу? Я не маю скарбів золотих, та й вони тобі, Ісусе, нащо? Ти дарів не хочеш будь-яких, ти від нас бажаєш що найкраще. Довго я так в роздумах стояла, вже й вівтар рішала залишити, але раптом голос пролунав, це до мене Дух Святий промовив через совість і сердечні почуття. Бог відкрив, що хоче Він найбільше, що найкращий дар – це каяття. Я без Нього не приймаю інших. Сину любий, дочко, серце мені дай, коли хоч зі мною частку мати, а тоді до храму поспішай, щоб свої дари для мене дати. Я прийму сердечні і прості всі твої дари і поклоніння, а взамін отримаєш тоді дар життя і вічного спасіння. І як в мене цей момент настав, я тепер перед всіма свідкую. Все життя я на вівтар поклала, і тепер ніскільки не жалкую. Амінь.